Підліток плаче. Що робити батькам? Вітаю, друзі! Мене звуть Денис Шаповалов, ви на каналі «Батьківська кухня». Часто чую від підлітків, з якими працюю, як їх батьки реагують на плач. Саме тому виникла ідея записати щось на кшталт інструкції для батьків. Почну з декількох тез про підлітковий період. Згідно з термінологією, яка застосовується ООН, підлітковий вік – це період від 10 до 19 років. Підлітковий період сповнений протиріч. На цьому етапі підлітки поглинені спілкуванням з однолітками, а авторитет дорослих, у тому числі батьків, відходить на другий план. Тобто відбувається зміна авторитетів. Підліток активно самовисловлюється та шукає відповіді на запитання «Хто я? Який я?». У цей час відбувається становлення особистості та професійне самовизначення. В організмі підлітка відбуваються бурхливі фізіологічні зміни, гормональні сплески, нерівномірний розвиток мозку. Все це призводить до того, що підліток схильний до імпульсивних вчинків, неврозів. За багатьма фізіологічними та психологічними характеристиками, підлітки нам здаються вже дорослими. Але це далеко не так. А тепер декілька слів про поширені психологічні проблеми підлітків. Прояв гіперсексуальності, спроби самоствердитися, бажання злитися з групою однолітків, слабкість, замкнутість, депресії, спроби суїциду. Питання. Чи є у підлітка підстави для того, щоб плакати? Їх дуже багато. Так що ж тоді робити батькам? Пропоную 5 варіантів поведінки. Перше. Якщо це доречно, можна побути поряд. Мовчки. Просто поряд і все. Друге. Якщо підліток дозволяє, можна встановити фізичний контакт. Обійняти, взяти за руку, погладити по голові. Третє. Якщо є потреба у спілкуванні, застосуйте техніку активного слухання. Це допоможе краще виплеснути негатив. Періодично вимовляйте «Ага, так». Кивайте головою. Тобто підтверджуйте, що слухаєте та співчуваєте. Можна висловити свої почуття у зв'язку з тим, що ви почули. Четверте. Не треба намагатись заспокоїти. Дайте можливість виплакатися і виговоритися. І п'яте. Не ставте питань, не давайте порад. Ваше завдання – вислухати. Що буде, коли ви прислухаєтеся до запропонованої інструкції і зробите саме так? Ваш підліток буде вам більше довіряти. У вас з'являться більш теплі взаємини. Пам'ятайте, що підлітковий вік – це період інтенсивних емоцій і внутрішніх бурь. Ваша підтримка та розуміння є важливими факторами у формуванні здорової та емоційно стійкої людини. Але хочу вас попередити. Якщо ваш підліток плаче дуже часто, це вже може означати, що плач є одним з симптомів психічного розладу. Якого саме? На це питання ви отримаєте відповідь у лікаря-психіатра. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.